Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте «Добру розмову» на живому радіо і живому телебаченні. Це програма, яка виходить в ефір на підтримку ініціативи Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви. Ініціатива має промовисту назву «Зцілення ран війни». Ми спілкуємося із нашими гостями про те, як вони дають собі раду в час повномасштабної війни. І кожна розмова – це інший досвід, інші слова – і інша підказка тому, хто нас слухає і дивиться, в тому, як знайти вихід із ситуації, в якій ми всі опинилися. Сьогодні ми продовжуємо розмову з нашою гостею, пані Майєю Нагорняк, кандидаткою філологічних наук, доценткою кафедри аудіовізуальних медіа Навчально-наукового інституту журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка. Пані Майю, вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Дякую за запросене. Дивіться, я хочу з вами зараз говорити як з людиною, яка дає орієнтири в житті молоді, як з викладачкою. Причому викладачкою, яка виховує тих, хто буде формувати рух суспільства в певному напрямку, даючи якісь інформаційні приводи, розповідаючи про важливе, розповідаючи правду, зрештою. І я от для початку застановлюся на вашому Гердані, бо він фантастичний і він прекрасний, і в ньому ви вже дуже багато чого декларуєте для ваших студентів. Ви ходите з ним на лекції в університет? Обов'язково. Правда? Отже, студенти бачать і калину, як символ українського народу, його ліричності і його стійкості. Так, а ми тую калину піднімемо. І бавовну, яка стала символом нашого ось уже третього року повномасштабної війни, як символу нашого нищення ресурсу ворога і таким чином підкошення усіх його можливостей у цій війні. Ну і тризуб, звичайно ж, тризуб як наш герб, як символ української нації, давньої її ще з княжих часів. До речі, пані Майя родом із княжого міста Володимира. Так. Це одна із резиденцій князів руських, тому це дуже і дуже важливе таке підґрунтя, мені здається, у вашому житті. Ви не могли не всотати у цю ауру так, історичного контексту в нашій країні. Але я хочу говорити з вами про те, як виховувати наших дітей. От молодь, на яку чатують дуже багато пасток інформаційних, пасток моральних, пасток психологічних в час повномасштабної війни. Ворог воює з нами усіма можливими ресурсами. Війна гібридна. Які діти приходять до вас в університет? Наскільки вони орієнтовані на те, щоб бути громадянами України, а не просто голими професіоналами, націленими на кар'єру, заробітки? Пані Галино, дуже таке глобальне запитання. Таке загальне. Адже ви маєте їм допомогти в цьому? Діти приходять з різних родин. Ви знаєте, мені поталанило в тому сенсі, що я викладаю в Навчально-науковому інституті журналістики. Це такий ідеологічний відділок, ідеологічний підрозділ Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тому діти приходять, ясна річ, незвичайні. Так? Тобто це діти, які розуміють, що вони будуть мати справу із тим, щоб доносити до людей достовірну, перевірену інформацію, щоб мати свою позицію громадянську. Так? Бо колись щодо війни, знаєте, була така думка, що, мовляв, ну, зокрема, журналістові новинкареві не конче мати громадянську позицію. Угу. Головне, щоб вчитися гарно писати новини, бути професіоналом своєї справи, а там вже коментувати, інтерпретувати, то вже, як то кажуть, не наша парафія. Але, бачите, повномасштабне вторгнення, воно внесло свої корективи. І ми зараз говоримо про те, що не може журналіст не мати позиції своєї, навіть якщо він просто читає новини. Так? От, навіть якщо він, скажімо так, не оприлюднює у прямому етері якихось своїх безпосередньо думок і так далі. Все одно він має бути
патріотом, він має бути професіоналом і він має бути порядною людиною. Через те, виходячи із цих трьох «П», які задекларував, знаєте хто? Професор університету культури і мистецтв пан Микола Тимошик. Так? Він казав завжди, він це мій викладач колишній, що журналіст має відповідати оцим трьом «П», тріада. Так? Патріот, професіонал, порядна людина. Mm-hmm. Так. Через те я виходжу саме із цих позицій, що студенти, яких я навчаю, так, мої студенти в моїх групах, вони мають бути саме такими. Так? От, тобто я вибудовую свою діяльність, виходячи із цієї тріади, із цих трьох китів. Діти приходять хороші, діти приходять підготовлені, вони знають конкретно, чого вони хочуть. Ні, я не можу сказати, що вони націлені на заробітчанство. Хоча їй такі, звісно, ну не можуть, знаєте, всі бути однаковими, так? От, але вони чітко розуміють, що вони прийшли навчатися в інститут журналістики, що їхня місія буде пов'язана із продукуванням, із виробництвом медійного продукту, чи то новинного, чи то аналітичного, чи то художньо-публіцистичного. І вони мають цим продуктом підносити дух спільноти, дух кожної людини. Так? Робити так, щоб кожна людина з їхньою появою в етері розуміла, що переді мною класний фахівець, якому можна довіряти. Це дуже важливо. Чи є серед ваших студентів діти, батьки яких у війську? Чи знаєте ви про таких? Так, так. Зараз. Так, і як ці діти, як вони вчаться? Чи вони якісь особливі, чи до них потрібен особливий підхід? Адже вони мають уже певні, ну, якщо не травми, то рани, так? Ну, тобто вони знають, що вони можуть в будь-який момент втратити когось із різних. Ви знаєте, мені з ними то, і я не можу сказати, що просто, знаєте, з одного боку, а з іншого боку, мені з ними легко, тому що я ж сама така. Так, ну ви ж дружина тобто військового ми, зараз, так. Ми говоримо однією мовою, розумієте? Через те, я коли приходжу на заняття, неважливо, чи це онлайн, бо в нас лекції в онлайн-режимі, а практичні в офлайн ми приходимо. Знаєте, я використовую такий один момент, запозичила на одному вебінарі для викладачів, тренерів журналістики. Я приношу, якщо це офлайн заняття, малюнки своєї доньки. Вона добре малює дуже. Виставляю їх на дошці. Вішаю і кажу, наприклад, там, якщо це ваза і там стоїть букет квітів, то починаю заняття з того, що намагаюся з'ясувати настрій їх. Кажу, подивіться, будь ласка, на цю картину і скажіть, яка ви сьогодні квітка? Чи яке ви сьогодні дерево? Так? Чи там, який ви сьогодні листочок? Підбираю там їм такі, знаєте, вправи. І вони знаходять еквівалент своєму настрою. І вони говорять, і кажу, треба аргументувати, чому. Так? От вчора, наприклад, після вибухів, вони всі вибрали, знаєте, таку квіточку, яка вже пов'яла у вазі. Вони сказали, що їм було важко, тяжко, що їм після того дуже складно увійти в колію. Так? Тобто такі терапевтичні моменти. Так, така арт-терапія своєрідна. І коли вони вибирають це, розказують про свій настрій, я вже бачу, з чим вони прийшли сьогодні і як мені з ними треба спілкуватися. Чи вони в хорошому настрої такому, знаєте, піднесеному, чи вони в пригніченому стані. От, і це є дуже важливим. От. Ну і, власне, потім вже переходимо до конкретних таких моментів. Діти, знаєте, власне, як і всі ми, одні закриваються. Тобто я знаю, що їхні батьки, брати, дядьки на фронті, вони не хочуть про це говорити, і ми, звісно, що не говоримо. А інші, навпаки, підходять і цікавляться. Mm-hmm. Так, і як мій чоловік, а я спитую тоді, як там їхній батько, чи брат, там, чи дядько і так далі. І вони охоче діляться з цим. Тобто ми можемо говорити на ці теми, ми журналісти, і якщо, не дай Боже, щось там трапляється,
то ми, звісно, що це все обговорюємо. Якась така новина. І коли в нас тривоги, ми йдемо в укриття, то там теж дуже є в нас така хороша, знаєте, атмосфера, такий закуточок, де моя група завжди сидить. І ми завжди можемо поспілкуватися абсолютно відверто, спокійно на якісь теми. А плюс я даю цікаві завдання. Ми готуємо аудіовізуальні розповіді на такі теми. Наприклад, коли почалась війна, ми вже у квітні, в травні робили аудіовізуальні розповіді на тему «Війна та моя родина». Вони спочатку відмовлялися, бунтували, казали, ой, мені важко, я не можу про це сказати, і так далі. А я кажу, діти, ми ж журналісти, ви ж майбутні журналісти. І оте, що ви зараз зробите, це вже піде, так би мовити, у вашу таку скарбничку. Це вже буде, знаєте, цей матеріал, він має історичну цінність. Тому що про мене рік, про мене два, три, п'ять, не кажучи вже про 10, а ваш матеріал залишиться. І ви потім будете його показувати своїм і дітям, і онукам, розумієте? Це ж навіки вже. Угу. І робили матеріал про те, про перебування в укритті. От, знаєте, мені дуже пам'ятний один матеріал дівчинки. Вона, це був перший курс тоді. У 22-му році в неї був день народження, і вони його відзначали в укритті, бомбосховищі. І якось їм вдалося і тортик собі зробити, і свічечки, і оте все вони зняли, той антураж, укриття і так далі, і зробили матеріал. Спочатку відмовлялась, я не можу, я не хочу, мені боляче, ви таке нас змушуєте робити. Я кажу, ми маємо це зафіксувати. Як би вам не було боляче, мусимо зафіксувати. Вони зробили це все. Через рік, минулого 23-го року, ми вже з іншими дітьми, перший курс, зробили матеріал на тему «Війна та моя родина», двокрапочка, рік по тому. Так, я їх попросила поділитися своїми рефлексіями. Так? Ми робили матеріали на тему «Війна, три крапочки, я виглядаю весну». Так? Теж торік робили. «Війна та Великдень». Робили. Тобто я намагаюся шукати якісь такі, знаєте, цікаві, незвичайні теми, щоб це було і їм цікаво, і головне, щоб вони ніде нічого не списували, не переписували, не позичали чиїсь думки чужі. Я кажу, не треба позичати чужі думки. Ви жива людина, у вас є своє. Так, сядьте, подумайте і зробіть. От зараз ми робимо із четвертокурсниками такий теж аудіовізуальний матеріал цікавий, невеличкий, до 5 хвилин я даю їм зробити, на тему «Місце моєї сили». Це ми робимо до 18 квітня, бо цього дня відзначається Міжнародний день історичних пам'яток і місць. От я дала таке завдання – зробити про своє місце сили. Часу достатньо, і вони виконують ці роботи, їм є цікаво, потім ми переглядаємо на парах. У нас є такі переглядові семінари, і ми ділимося з ними враженнями своїми, що вдалося, що не вдалося. Вони такі критики дуже суворі, так? Вони один одного критикують, і це є нормально. А потім ми цьогоріч відновили, і це великий плюс, ми відновили наш презентаційний проєкт, який називається «Новини університету Шевченка». Ми з третьокурсниками робимо таку велику інформаційну програму на 20 хвилин. Призупинили ми її у 20-му році, коли почався ковід, а потім і війна. Ми 4 роки була перерва в нас, а зараз ми відновили цю програму. І от у квітні, буквально з 10-х вже чисел квітня, ми з моєю групою починаємо готувати цю програму. Ми беремо камеру, штатив, виїжджаємо на зйомки різні факультети, інститути університету і робимо сюжети, готуємо сюжети на цю програму. І для дітей це великий стимул. Так, так, власне. Ще така є сторона війни, як багато воїнів пішли в армію, пішли у військо просто із студентських аудиторій. Чи є і серед ваших студентів ті, котрі зараз у війську, і ну, вже зовсім важке запитання, чи немає втрат серед ваших студентів? Є такі люди, які пішли в військо, особливо наші випускники, це більшою мірою випускники, і є втрати, на превеликий жаль. Ось у березні нас загинув випускник кафедри кіно і телемистецтва Олесь Семчук, було 22 роки. Хлопець, він був чудовий відеооператор,
займався, знімав фільми, от фотографію захоплювався. На превеликий жаль. Як ставляться студенти до самого факту того, що оці добровольці пішли? Знаєте, дуже поширена думка, я так думаю, насаджена саме російською пропагандою, мовляв, це не твоя війна. Наскільки це абсолютно чужа теза для ваших студентів? Як ви відчуваєте? Ні, немає такого. Немає такого, однозначно. Ви знаєте, коли Олесь Самчук загинув, це було, якщо не помиляюсь, 11 чи 12 березня. 19 березня в нього мало бути весілля. Він мав одружуватися зі своєю однокурсницею Анею. Вони випускники у цієї кафедри кінотелемистецтва. Ну, але, бачите, не судилося, як то кажуть. То у мене в групі на третьому курсі дівчата, які жили по сусідству з ними у гуртожитку, і, ви знаєте, вони дуже болісно це пережили. Не просто я, коли прийшла тієї п'ятниці на заняття, то практично, ну, дуже важко було працювати. Розумієте, вони були вражені, вони плакали просто, і, знаєте, це було щось неймовірне таке. Ні, немає, як це не твоя війна? Ні, якщо це не твоя війна, то це і не твоя країна. Вони болісно дуже ставляться до цих речей і переживають, тому що вони знали цю людину і одразу зорганізували збір коштів і дали номер картки. Самі студенти назбирали велику суму коштів на поховання Олеся Самчука. І також викладачі долучилися до цього збору коштів теж. Тобто вони абсолютно свідомі люди, вони розуміють, це де дуже вони важливо живуть і так далі. Загалом, наскільки ви відчуваєте, що діти, я все рівно називаю діти, бо ну, студенти, вони наші діти принаймні, так? Так. Вони стали дуже швидко дорослими, наскільки війна їх змінила? Наскільки безтурботність зникла, чи, можливо, з'явилася якась замкнутість, або, навпаки, відкритість до світу, як можливість врятувати душу свою, цю безпосередність дитячу, цю допитливість до світу? Знаєте, все по-різному. Старшокурсники, третій курс, четвертий курс, вони, скажімо так, більшою мірою занурені. Оці речі, вони певною мірою закрилися, так? Хтось закрився, а хтось і ні. Є такі, але з ними цікаво. Вони мислять, вони міркують над своєю долею у журналістиці, вони себе дуже активно шукають, вони пробують, вони мислять над тим, що буде далі, і намагаються знайти себе у цих складних обставинах, так, війни. От. І можу сказати, що ну, ці їхні спроби, вони, знаєте, мають успіх, тому що вони молоді люди, вони приходять на радіостанції, на телестудії, їх охоче беруть, тому що вони отримують хороший професійний гарт. Так? От вони вже можуть зробити матеріали, тобто це не так, знаєте, що от прийшов на радіо чи на телебаченні, нічого зовсім не вмію робити. Ні, такого немає. Вони вже практично готові. Ну, будемо казати так, навпіл готові. Так. Тобто з ними можна працювати, і вони себе знаходять. А перший курс, ви знаєте, я помітила, що вони ще, ну, як сліпі кошенята, їм ще дуже важко те все пережити. Я бачу, що вони ще не перетравили то все, і в них, знаєте, якась така розгубленість є. Вони ще не знають, на якому вони світі. Вони не можуть дати іноді раду своїм емоціям, своїм почуттям. От. Тобто іноді такі контроверсійні речі якісь в них проскакують. Розумієте? Отакі є моменти. Угу. Ну, але я гадаю, що це просто пов'язане з віком. Бо їм ще ну, вас 18, ви ж знаходите 18 до них ключики. Ви знаєте, дуже добре, що ми нарешті перейшли працювати стаціонарно. Тому що 4 роки онлайну не далися в знаки. Розумієте?
І наш ректор Володимир Анатолійович Богров, він, коли представляв нашого нового директора Юрія Володимировича Бондаря, це було нещодавно, так, зовсім місяць тому, він сказав, що якби ми не перейшли зараз, після 4 років на стаціонарне навчання, ми просто втратили би нашу молодь. Тому це дуже є добре, що ми з ними працюємо, ми бачимо кожного, хто чим, як то кажуть, дихає, от в кого які потреби. Тому я гадаю, що перший курс, знаєте, це ще такий важкий період, коли вони визначаються, коли вони намагаються зрозуміти, а моє не моє. Ну, бо є ж різні діти, знаєте, які там рік провчилися і розуміють, що все-таки десь я помилився, напевно, з вибором, не зовсім є моє. От, є такі випадки, звісно, напевно, як і в кожному фахові. Так. Це є нормально. Але от коли вже вони приходять там на другий, на третій курс, то чітко помітно, що це люди, які розуміють, що вони хочуть від фаху, де вони себе бачать. Газета, інтернет, радіо, телебачення, фотографія. От, тобто вони вже чітко розуміють, що в них ліпше виходить і де вони себе бачать. А тепер я хотіла би у вас запитати про оцю диференціацію, яку ви робите для себе, можливо, і не робите. У вас є діти-студенти, у вас є власні діти. Чи ваша позиція щодо підтримки тих і інших є різною? Адже ваші діти – це діти воїна, це діти мами-викладачки, яка ще ділить своє тепло між студентами і ними. Де складніше, на якій праці оці, аби підтримати молодь? Зі своїми чи зі студентами? Якщо зі своїми, то яка тут специфіка? Зі своїми складніше, звісно. Зі своїм, тому що свої потребують більше часу, більше уваги. Знаєте, я помітила, що у період війни вони стали більш сентиментальними, вони стали більш чутливими, вони потребують обіймів, вони потребують розмов. Вони завжди, знаєте, намагаються дізнатися мою думку з приводу того чи іншого. А це все час. Знаєте, і ти не завжди при такій завантаженості можеш дати, скажімо так, ту порцію уваги, якої вони потребують. Так, тому, ну, намагаюся, звісно, це робити. Але я не просто, тому що діти їм, меншому синові, 15 років, а старшій доньці 18, от вже було в листопаді. Тобто вона вже повнолітня людина така. Намагаюся все-таки суботи, неділі однозначно їм присвячувати. Так, ми однозначно всі разом десь ходимо, так, на ті самі театральні вистави, потім повертаємось додому, ми їх активно обговорюємо, чи на якісь там концерти і так далі. Різні. Те саме стосується і спілкування. Знаєте, я помітила, що треба приділяти час, не спеціально його якось виділяючи там штучно, а в різні такі моменти, де тільки можеш. Там сіли снідати вранці, вже там щось обговорили. Розумієте, як там то є, там у Москві, там та оці були вбивства в Крокусі. Тому вже стали там вранці обговорювати, там хто стоїть і так далі. А чому там Україну до цього приплітають і так далі. Тобто якісь такі от моменти, знаєте, є. Бо, ну, 15 років ще важко, знаєте, зрозуміти. Але я дивлюся, що вже є чітке розуміння в цих дітей, по суті, та, підлітків, як то кажуть, хто є хто, так? За ким стоїть. Тому немає потреби там якось переконувати, розповідати, що ти знаєш, це ж не Україна, і так далі. Ні. Він каже: мам, ну що ти хотіла? Звісно, що будуть звинувачувати Україну до цього долучати. Так? От, тобто інколи навіть так і дивуюся, що вони вже такі дорослі. От ми слушно зауважили, що діти і свої, і студенти, вони подорослішали. Вони подорослішали. А бувають такі моменти, що саме вони вас підтримують більше в якихось таких критичних ситуаціях, коли, ну, от розклеїлася, так? А не навпаки ви їх. То якщо так, то який баланс, яких моментів більше?
Ну, ви знаєте, напевно, все-таки ні, тому що вони зайняті дуже, і у них своє життя, немає часу. Все-таки більше я підтримую. Все-таки я мама, знаєте, вони на мене дивляться, я маю для них бути зразком, тому коли розклеюся, то я так і кажу, діти, ви знаєте, мені щось так сьогодні погано. І вони це бачать, так, коли я сиджу там, мовчу, там, чи в мене якийсь сумний вираз обличчя, і син, і донька, мама, що таке? Я кажу, ви знаєте, мені просто сьогодні погано. Просто так якось цей. І починаємо якось про щось говорити на якісь такі, знаєте, теми, не дотичні до війни, про щось там. Можливо, оці розмови такі на теми мистецтва, культури. Я ж кажу, ми дуже часто ходимо, щось дивимося, обмінюємося думками, якось нам це допомагає. Ну, в такий спосіб. Або, наприклад, вони якось намагаються, знаєте, мене з цього витягнути, з цієї прірви, коли розказують про свої шкільні справи. Знаєте, там, що там, як відбувається. У мене син цікавиться іноземними мовами. Він володіє англійською, німецькою і сам став вивчати чеську. От він собі там пішов на курси, повертається, щось розказує, як там вони, які їм тексти давали про війну, що вони перекладають. Він уже вільно спілкується чеською мовою. Тому таким чином. І маємо ми ще 3 хвилини. Я би хотіла, щоб ви, можливо, якось підсумували нашу розмову в тому сенсі, що кожен знаходить свої якісь джерела енергії, джерела спокою в час повномасштабної війни, розуміючи, що причин для тривог, причин для, можливо, втоми є дуже і дуже багато. Але якщо шукаєш, то і знаходиш. І ви вже на кілька речей вказали дуже чітко. Якщо ще раз отак їх десь по поличках розкласти, то що дає сили, натхнення і витримку в час війни? Вам, як дружині військовослужбовця, як матері 2 дітей, як викладачу, який виховує майбутніх журналістів, які нестимуть правду в наше суспільство? Ви знаєте, насамперед, це, напевно, все-таки оці така родинна енергетика. Так, в мене бабуся, це татова мама, вона чекала чоловіка з війни, мого дідуся, він був військовим льотчиком, пройшов усю війну. На його чекала 4 роки. Я завжди намагаюся себе поставити на її місце. Вона теж залишилася зовсім з маленькими дітьми. Татові моєму було 4 роки, а братові 6. Я міркую над тим, що їй було важче, тому що діти були менші. У мене вже все-таки діти доросліші. Це також моя мама, яка є дуже сильною. Їй 83 роки, але ви ніколи не скажете, що їй стільки років, тому що вона завжди активна, вона завжди в русі, вона шукає собі якісь заняття і так далі. І вона теж мене наснажує такою енергією, так, якби їй не було тяжко. Оце перше, родинне, родинні корені, така от родинна енергетика позитивна. Друге, це молитви, безумовно. Я є римокатолицької віри, я часто ходжу до костелу, молюся, спілкуюся зі святими отцями, з духовниками. Третє, це, безумовно, спорт. Безумовно, безумовно. Це якби така, яка там не була погода, сніг, дощ, спека. Я себе піднімаю, йду. 30-40 хвилин мені вранці вистачає, щоб вже, знаєте, якось почувати себе у тонусі. І воно дуже дисциплінує. Так. Потім це такі, знаєте, мантри. Медитації, я собі придумую фрази такі, які я промовляю по 12 разів. Я собі так вирішила, по 12 разів. Як вже там до 12-го разу доходиш, то вже воно здається, що вже стало і твоєю думкою. Так? От. І я собі, коли мені тяжко, собі це промовляю. Ну і, звичайно, що світ мистецтва.
Дякую вам. Я дуже вірю в те, що ця наша добра розмова справді для когось буде ключиком до відповідей на якісь запитання, які людина перед собою ставить. А запитань, як я вже казала, у кожного з нас в час повномасштабної війни виникає дуже і дуже багато. І ми повинні довіряти одне одному, підтримувати одне одного. І для цього і була ця добра розмова. Нашою гостею була пані Майя Нагорняк, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри журналістики, аудіовізуальних медій Навчально-наукового інституту журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую вам за розмову. Дякую вам теж. Всього доброго. На все добре.